Це пан Олександр. Він інвалід другої групи. Чоловік декілька років тому отримав важку травму хребта, після чого про працевлаштування можна було забути. Розповідає, живе на одну пенсію, якої ледь вистачає на оплату комунальних послуг, а платити доводиться чимало, адже в оформленні субсидії чоловіку відмовляють. Вони мотивували відмовою відсутністю доходів доньки, але донька зі мною вже 3 роки не проживає, живе за кордоном, працює, має там свою сім'ю і сплачує СВ. Згідно постанови, пункт 9, абзац 6, 7, доходи і соціальні норми не мали враховуватись на мою доньку. Отже, і моя донька не має входити в член, до її доходи не мали збрати до уваги. Пан Олександр розповідає, добре вивчив закон, тож відстоювати свої права вже більше 2 років, намагається в кабінетах соцпрацівників. Звертався навіть у прокуратуру, але звідти його заяву знов направили у соцзахист, а в соцзахисті знов відмовили. Я наголошував на пункт 7 абзац 11, де вказано, кому не надають постанову, але там вказано, крім випадків, пункт 7 абзац 4, в якому чітко сказано, що надати субсидію людям, в яких тривала хвороба, до яких я належу, так як інвалід другої групи. Начальник відділу прийому громадян Тячівського управління соціального захисту населення каже, попри скарги чоловіка, вони діяли згідно закону. Згідно поданої декларації, він особисто зазначив склад осіб з даного двору господарства, тобто він, його дружина, повнолітній син і дочка. В декларації зазначив, що дочка знаходиться за кордоном в сукупності більше 60 днів. Та, як виявилося, це не єдина причина, чому чоловік не може отримати субсидію. Ще одним пунктом у відмові у наданні житлової субсидії була опалювальна площа заявника 200 квадратних метрів. Така справа навіть не подається на розгляд комісії і не може бути призначена. Пані Лідія додає, чоловік все ж може отримати субсидію після переоформлення документів про житлову площу. Їх розглянуть на комісії, після чого буде прийнято рішення. Він не згідний і опирається на те, що житлова площа даного його будинку не є 200 квадратних метрів, а 140 квадратних метрів. Було запропоновано з'ясувати і встановити всі дані з управлінням надавачем послуги, тобто із Міжрайгазом. Працівник Тячівського управління соціального захисту також нагадала, за яких умов субсидія громадянам не призначається. Субсидія не призначається особам, які перебувають за кордоном більше 60 днів, особи, які не сплачують єдиного соціального внеску протягом 2 місяців перед зверненням субсидії, 3 місяців перед зверненням субсидії, в складі домогосподарства, ще раз повторююся, повнолітні особи, які мають 18 років працездатного віку, не працюють, опалювальна площа більше 200 квадратних метрів. Не призначається субсидія також, якщо є заборгованість за житлово-комунальні послуги більше 2 місяців, якщо у власності родини є авто або інший транспортний засіб, якому менше 5 років від дати випуску, і якщо ваші доходи менші, ніж мінімальна зарплата.